безгосподарність, яка існувала, я думаю, що воно припиниться, тому що по кожному виду розкопки, де б воно не відбувалося, має в першу чергу слідкувати те підприємство, яке виконувало ті роботи, а в подальшому вже заключати угоду щодо відновлення в разі, що немає можливості сам виконувати. У нас є достатньо таких моментів, ситуація поправиться, тільки щоб в першу чергу запустити асфальтний завод, це раз, по-друге, щодо підсипки, там де вже просідає, я буквально сьогодні, якщо є конкретні адреси, то я запишу для того, щоб дати відповідні доручення. А в подальшому вже таке доручення було дано раніше щодо контролю за кожним об'єктом, де проводяться розкопки, не тільки водоканалом, і тепломережею, і РЕМом, і ЖРЕПи, де проводять, і інші підприємства, які проводять окремо за отриманими дозволами від інспекції. Тобто до посилення контролю з боку тих інспекцій, які безпосередньо надають дозвола. З їхньої сторони має бути в першу чергу контроль. З їхньої сторони. Ну і цей контроль має десь трішечки перейти і у площину фінансово-господарської діяльності. Я що маю на увазі? Раз не виконується вчасно і не якісно контролюється, значить має людина відчути по кишені.